Семеро учнів Мукачівської школи номер 10 наразі перебувають в інфекційному відділенні Закарпатської ОДЛ. За попередньою інформацією, в школі було розпилено невідому речовину. Троє дітей, які перебували в реанімації, вже прийшли до свідомості. Двоє, які перебувають в інфекційному відділенні, у стані середньої важкості. На місці події працює служба МНС та причини отруєння з'ясовуються. На уроці трудового навчання у 6 класі близько опів на першу учнями школи було розпилено небезпечну речовину, розповідають діти. Школярам поступово почало ставати погано. Щодо симптомів – нудота та озноб. Всіх учнів школи терміново евакуювали. Того, що відбулося погано від газу або від наркоти, розпилили в нас класі, коли всі були на фізкультурі. В Державну службу надзвичайних ситуацій о 14 годині 55 хвилин надійшла інформація про отруєння верхніх дихальних шляхів 7 учнів ЗОШ номер 10 у Мукачеві, вік 11-12 років. Щодо учня цього класу Мілана, де трапився інцидент, то його стан стабільний. Він сказав, що його дуже сильно боліла голова, а слабкість, і температура піднялася. Так, я із ним поїхала швидкою з дітьми в лікарню. За словами шестикласників, причетні до отруєння учні старших класів. Ну, я не знаю, що там діти казали, що класна хука, але не знаємо, чи це правда. Не з їхнього класу діти, а якісь старшокласники пофукали їм в класі на балонці. Як повідомляють в Закарпатській ОДЛ, троє дітей, які перебували в реанімації, вже прийшли до свідомості. Ті, що в інфекційному, в стані середньої важкості. Про токсикологію говорити зарано, оскільки тривають дослідження, кажуть медики. І що цікаво, у п'ятницю 13-го до дитячої лікарні госпіталізували ще й учня першої школи. З власних джерел нам стало відомо, що юнак, так би мовити, зловживав наркотичними речовинами.